Сьогодні відповідь на питання про установки буде. Я розкажу коротко, що таке установки. Наприклад, дитина до 12 років формується і формує своє світобачення і повністю збирає інформацію, мозок збирає інформацію про світ. Він його бачить таким, як ми собі його малюємо. І дуже залежить все від близького кола. Близьке коло – це найбільше формує наш потім світ, в якому ми живемо, як ми розвиваємося, і найближче коло – це, відповідно, батьки. Як батьки говорять, що вони говорять, про що вони думають, як вони видають нам інформацію, так ми потім сприймаємо абсолютно світ. Чому? Тому що дитина, вона їм вірить, тобто це на підсвідомому рівні є авторитети. Це люди, які виховують, які дають базу, дають виживання. Якщо не було батьків, то це буде, опять-таки, люди, які виховували. Якщо це була бабуся, то це буде бабусині установки. Якщо це була тьотя, це будуть тьотіні установки. Якщо це була вихователька в інтернаті, то це будуть установки інтернату, найближчого кола спілкування і взагалі те, кого ми вважали, що вони говорять правду. Тобто авторитети. І так формуються установки. Тобто хтось там в дитинстві сказав тобі, що там, не знаю, зараз будемо працювати з тим, що є. Вона не сказала, що не дозволяє собі відпочити, да? Але хворіла після того, як вимучувалася. Тобто вона вимучується, ти бачиш, що вона хворіє, мама, наприклад, да? І тоді вона тільки заспокоїться, перестає когось пилити, заспокоюється і перестає розказувати, кому що робити, і відпочиває, дозволяє собі полежати. Тобто вона, відповідно, на підсвідомості тобі транслює те, що ти для того, щоб розслабитися або відпочити, маєш захворіти. Або говорить тобі якісь фразочки по типу того, щоб ти це зчитала з поля. Як виявити таку установку? Те, що тебе бісить, те, що тебе тригерить, те, що тебе дратує. Ти маєш в цей момент зупинитися, зафіксувати свій гнів, злість, зрозуміти, що ти в цьому стані, або на ці емоції, скажімо так, хто більше зчитує, хто емоції, хто стане. Наприклад, я зчитую стани. Тобто в мене стан злості. Я відчуваю, що я злюсь. Я просто в гніві. Но я не відчуваю, яка це там, що це емоція. Це я, до речі, вчора тільки виявила, що я не знаю, що таке емоція. Не знаю. Так, так от, коли ви фіксуєте оцей стан дратування або емоцію злості, бажано в цей момент зупинитися, якщо ви можете це зробити. Ви зупиняєтеся і хто чим радий, хто чим гаразд. Да? Тобто, ідете, виписуєте, це найкраще виписувати. Да? Пишете, що саме мене зацепило, що саме мене здратувало, чому мене це дратує. Я маю право знати, бо зазвичай, я не знаю, це що, я не бачу того, що це таке. Просто емоція захватила, і ви не бачите, що це таке. І ви проговорюєте, я маю право знати. Або прописуєте це. І потім
І потім чекайте трошки. Можете почекати, можете писати далі, що для мене це значить, як я це бачу. Наприклад, да? Идем по запитанню. Мама не позволяет себе отдохнуть, поваляться на диване, перед этим не поработав как следует. Дивіться, якщо ви бачите, що ви цепляєтеся, що мама або тато, або ще хтось собі щось не дозволяє, тут бажано, прям щоб побачити це, да, побачити фокус уваги, замінити слово на мама я. И пишешь, я не позволяю себе отдохнуть, поваляться на дивані, перед этим не поработав как следует. Що ти відчуваєш, що воно тобі не резонує, що ти собі дозволяєш, то ти пишеш, де я ще собі це не дозволяю, в яких моментах, в яких ситуаціях я ще собі не дозволяю відпочити, в яких моментах я думаю, що мені спочатку треба попрацювати, в яких моментах я дозволяю собі лягти просто на диван тільки після того, як я щось зроблю. І пишете. Тоді ця установка, вона вилізе. Тобто ви знайдете той момент, коли ви собі не дозволяєте. Далі. Должна голова заболеть. Тогда может включиться роль жертвы или спокойно отдыхать. Опять-таки, де я ще включаю роль жертви для того, щоб спокійно відпочити? Де я створюю собі ситуації, що в мене починає голова боліти, щоб відпочити? Отдих можна заслужити. Оце вже суто чисто установки. Вони, ти могла їх не чути суто в такій формульовці, так? Але це є установка. І ти її, якщо написала, значить ти її так считала. Тоді ти, наприклад, знаючи, що, можливо, в мене немає такої установки, береш, робиш мишечний тест і питаєш, чи в мене є установка «Отдих нужно заслужити»? Да? Ні. Да? Прибираєш словами. Наприклад, міняєш установку. Я дозволяю собі відпочивати, не доходячи до виснажливого стану. Але, опять-таки, тією мовою, тобто російською мовою в даному випадку, тому що ти з дитинства говориш російською мовою, і це для тебе рідна мова. Українська мова не є для тебе рідна, і ти можеш її не вийняти. Тобто обов'язково російською мовою. Це я просто вже перекладаю, в мене звичка. Так, і ти пишеш, наприклад, там, я дозволяю собі. Спочатку ти прибираєш її словами. Я забороняю такі-то установки находиться в моєму тілі, в моєму сознанні, підсознанні. І далі вже по відчуттям говориш. Наприклад, те, що тобі хочеться сказати. Запрещаю этой установке находиться в моей семье, в моєму полі. Ну, то есть ти маєш щитувати це, розумієш? Тобто те, що тобі іде, це правильно. Тому що це твоє тіло, це твій всесвіт. Ти його створила. Далі, на місце того, обов'язково. Не буває такого, що ти щось забрала, там є пустота. Пустоту треба чимось наповнити. І ти можеш словами це так само наповнити. І сказати, на місце того, я наповнюю цю пустоту, цей образ світлом, любов'ю, золотом, там, наприклад, таким, да? І ставлю собі установки, наприклад, що я маю право, або і я дозволяю собі. І я дозволяю собі.
І дозволи говориш. Наприклад, там мені можна, мені можна, мені можна, мені можна. І закриваєш це словами. Наприклад, моє право, моя воля, закон. Да буде так. Російською теж там, не знаю, моє право, моя воля, закон. Да буде так. І ти управляєш своїм тілом. Ти забрала і ти поставила. Це так можна вирішувати. Можна йти в тета-сесію, можна стати на цвяхі, можна закрити арт-терапією. Ну, словами, це вже які варіанти ви знаєте. Можна звернутися до когось, якщо дуже сильна установка. Наприклад, взагалі родові установки, вони дуже сильні. Дуже сильні це в якому плані? Там є вигода вижити. Тобто, що таке родова установка? Наприклад, ми складаємося з генетичних кодів. Тобто наша клітина складається з атомів, атоми складаються якби вписаною, прописаною генетикою, як нам вижити в цьому світі. Половина цих кодів іде від мам. Рівно половина цих кодів йде від тата. І це може бути записано на такому рівні, що там, наприклад, прабабушка вижила. Розумієте? Вижила, і воно вам передається, що це найкращий варіант. Тому ця установка може дуже тяжко, тобто мозок він такий, та ні, що ти мені розказуєш? У мене тут, перепрошую, авторитети, да, рід, в мене гени, в мене код записаний, що ми так вижили. Не треба оце, перепрошую, знаєш, віляти хвостом, ти ще мала, ти ще навіть скільки там років не прожила, у мене тут, не знаю, 1000 років за спиною. Я знаю, що це працює, ми будемо робити отак. І є вигода пройти це. Тобто, як пройтися? Опять-таки, мало хто говорить про те, що я не розумію, чому це не говорять. Може, теж, опять-таки, в мене воно в голові, що я це знаю, значить всі це знають, я це розумію, значить всі це розуміють. Виживає найсильніший, правильно? Тобто це теорія виживання. Це не теорія, це як, Боже. Тобто в якомусь світі, да, там, в тваринному світі, виживає найсильніший. Тобто відомо навіть по біології, що в нас є три розуми. Да? Тобто є рептильний мозок, 3 мозка. Є рептильний мозок, є, який там далі йде, емоційний мозок, да? Тобто є 3 різних мозка. І от якраз такий рептильний, він найсильніший, бо він відповідає за виживання. І оцей рептильний мозок, його бажано, не те, що бажано, йому бажано показувати, що можна отак. І ми зараз не боремося згадувати за те, що ми зараз не боремося за виживання, що зараз на мене ніхто не нападає. І як це зробити? Я хотіла ще сказати за те, що оце виживання, да, тобто завжди виживає найсильніший. І в генах точно так само виживає найсильніший. Тобто ви складаєтеся з 50% найсильніших ген, тобто установок чи самих крутих якостей своєї мами і роду маминого. І так само з 50 установок і якостей з роду тата повністю найсильніших, це не означає найлогічніших, окей? Це означає найсильніших для того, щоб вижити і для того, щоб продовжити рід. По логіці, подумайте самі, хоче людина
дати щось вам погане, ну, тобто не людина, а рід ваш, да? Хоче ваша мама родити, наприклад, там хвору дитину? Ні. Хоче ваша мама, щоб ви були нещасні? Ні. Хоче вона нещасну дитину родити? Ні. Вона робить все, що вміє, що знає для того, щоб ви продовжили рід. Дає найкраще, найсильніше. Ну, опять це не означає, що це найлогічніше. Розумієте? І це не робиться для того, щоб ви страждали. Це робиться для того, щоб ви повірили в себе. Тому що дерево не буде давати віточки чи листочку енергію, яка засихає, яка не зможе дати насіння. Розумієте? Не зможе вона дати насіння. Туди не дається ні енергія, ні вода, нічого. Там не приходить створення нового. Тільки в те, що ви вірите, і ви знаєте, що там є сила, туди дається енергія. І весь ваш рід, я перепрошую, мільйони людей, які створювали оцей код, який знаходиться в вас, вони вірили в вас, вони знають, що ви справді, вони давали найкраще, найсильніше для того, щоб продовжитися рід. Це бажано постійно собі нагадувати, що ви найкраще, що є з вашого роду. У вас найсильніші гени, найсильніші коди. І ви можете все. Да, прабабушка сказала, худа не родить. І коли починаються стосунки, це вже я розказую, як діють установки. Тобто до стосунків ти ходиш така собі, класненько, все, що хочеш, їстиш, не поправляєшся, а абсолютно себе відчуваєш просто божественно. Тільки починаються серйозні стосунки, тільки ти починаєш постійно жити з одним тим самим чоловіком, тобто ти така, ага, тобто це нормальний тіп, я від нього можу завагітніти. Ну, тобто ви ж розумієте, що жінки, якщо, до речі, хтось не знає, чоловіків буде дивитися, жінки навіть при першому поцілунку, вони вже вас вибрали і продумали наперед, скільки буде дітей, тобто це відбувається за долі секунди. Вони подивилися, чи ти підходиш, по якимсь параметрам, добре, окей, підходиш, не підходиш, ну тут можна підправити, ну тут можна то, тут можна то, але в принципі діти будуть отакі. Розумієте? Діти. Тобто ви ще не встигли поцілуватися, а вона вже продумала, які будуть діти. І оце все, ідуть установки. І ти, виходить, включається саме оця установка, що куди не родить, тоді, коли в тебе появляється чоловік. Бо так прабабка сказала, бо вона так вижила. Розумієте? Бо був голод, наприклад, скрізь. І якщо ти худа, значить в тебе немає що їсти. Якщо в тебе немає що їсти, ти можеш померти або захворіти чимось. В тебе є недостаток. А якщо ти пухленька, кров з молоком, як кажуть, да? Там щочки надуті, там, значить ти можеш родити здорову дитину. І такі установки передаються по роду. Тож, опять-таки, дивитеся, є в мене ця установка чи немає? Найпростіше, я показувала. Да, оце тілом, фіксація тілом. Тобто, це називається мишечний тест. Тобто він використовується абсолютно скрізь в медицині. Тобто тіло саме показує, є ця установка, немає цієї установки. Супер. Є установка, забираємо її. Ставимо на місце таку. І весь час говорити, мені можна. Я дозволяю собі. Ми просто собі це не дозволяємо, розумієте? І ще дуже крута штука, я от зараз вам скажу. Дуже крута штука. Пам'ятати одне. Я знаю, що багато людей цього просто ніби забувають, ніби не чують, ніби якось так для того, щоб пройти це.
Але пам'ятайте, все, що говорить людина, все, що в неї виходить з рота, вона говорить про себе. Не про вас, про себе. Розумієте? Це от просто має бути тако на лобі написано. Вона говорить про себе. Вона говорить про себе. Вона говорить про себе. А от якщо вас щось заділо, то це вас заділо. А не вона це сказала, щоб вас заділо. Вас заділо, і ви такі, а що це мене воно заділо? А де це в мені таке є? А що це я собі не дозволяю? І пішли. Не можете, якщо вас накриває, наприклад, емоція, ви нічого не зможете зробити. Не задати логічних питань, не виписати нічого. Абсолютно нічого не зможете з цим зробити, поки ви не вийдете з емоції. Вийти з емоції найкраще через тіло. Розумієте? І тут дуже класно мені задавали питання, а чому не працює медитація? Ну, тобто вона працює на якийсь час. Тобто ви в медитації, наприклад, 15-20 хвилин, після того 2 години шикарно, нічого не роздражає. Всі люди як люди. Мені на всіх отак. А потім чик і починає щось, колбасити. Чого? Тому що емоція лишається в тілі. І якщо ви звикли подавлювати емоції, то скільки б ви не медитували, поки ви її через тіло не розслабите, не витащите, тобто через тіло це якраз такі через вправи, фізичні вправи. Тут підійде все. Йога, звісно, це просто ідеальний варіант. Це ідеальний варіант. Ну, перепрошую, я до йоги дійшла тільки через те, коли вже бігала дуже по 9 кілометрів. Мені скучно було, я не відчувала того, я не чула абсолютно нічого. Я тільки чула, як мене мозок засипає. Що означає мозок засипає? Коли мозок іде в самосаботаж. Тобто він такий, ні, тобі не треба це слухати. Для чого ти це слухаєш? Для чого ти це слухаєш? Жили добре, от і далі живе. Жили поганенько, от так і будемо жити. Не треба тобі цього слухати. І він такий чик-чик і каже, йдемо спати. Ну, щось вона там розказує такі речі, знаєш, краще давай поспимо, і тоді вже все буде добре. Іди поспи. Мозок насправді найкращий орган для самосаботажу. Тобто він розказує абсолютно вам все, щоб ви просто не робили того. Слухати тіло і слухати те, що хоче тіло. Це можна навчитися тільки через тіло. Якщо там є якийсь зажим, от я вам просто скажу, наприклад, мені зробили больно. Я цю біль відчула отут, як ніби мені пече. На наступний раз, і я така, больно, але я не буду цього говорити. Або, наприклад, я не хочу піднімати, кричати. Ай, ладно, ця людина така собі, знаєш, не трогай говно, воняти не буде. І ти це все больно, це ти схавала. Так і говорять, з'їла, розумієш? Тобі кинули какашку, а ти її з'їла. І ти її сюди засунула. І вона в тебе тут і боліла, а потім вже звикли. Болить, й можна трошечки якось, не звертати увагу. Вже і не дуже то й болить. І потім, коли ви чуєте щось подібне, ви вже закриваєте руками серце. Тобто плечима робите отак, ніби захищаєтеся, щоб воно до вас не дійшло, бо там і так болить. А тут ще якась коза починає мені щось там розказувати, що зі мною щось не так. Розумієте? І ти такий, і горбишся, а потім це на фізиці відкладається зжаті мишці, солі, того, що ти не можеш навіть випрямитись. Ти не хочеш відкриватися. Для чого? Якщо ти отак випрямиш плечі, якщо ти відкриєш груди, на них будуть дивитися. Це може бути і простит.
Якщо ти відкриєшся і отак зробиш, тобі опять щось прилетить. Тобі опять щось скажуть, що з тобою щось не так. Та ну його в страх, ти будеш так просто ходити і все. І отут воно вже просто солі, мишці пережаті, зажаті. І його можна достати тільки через тіло. Тільки через тіло. Масажі обов'язково. Обов'язково якийсь вид спорту, да? Тобто направлений, який вам підходить. Опять-таки, нікого не слухайте. Ви знаєте, що вам підходить. Мені підходить кундаліні-йога. Чого підходить? Того, що там так достається, там так роздається, там така стіліща треба, щоб ти просто потримав 11 хвилин руки. Просто потримати 11 хвилин руки. Отак. Випрямлення. Візьми, потримай. Мало того, що ти весь час маєш сидіти рівно. Та там таке відчуття, що тобі мозок розказує, все, опускайте, бо зараз вони відваляться. Це кундаліні-йога. Через крії, через якісь такі, через дихання. Дихання – це життя. Ну, от, насправді, якби ми не могли вдихнути, ми не могли б видихнути. І це про те саме дихання – це зжаті, розжаті. От щоб розжати цю мишцю, треба її видихнути, вдихнути, видихнути, вдихнути. І тоді, коли вона розіжметься, розумієте, в ті самі моменти приходять якісь інсайти. Чого під час йоги дуже класно стає. Вроді би боляче, тянешся, а потім куча енергії. Та того, що там мишця розжалися, туди нарешті кров потекла. Там нарешті енергія з'явилась, нарешті нога перестала німіти, і ти можеш ходити. Нарешті ти випрямитися можеш. У мене було відчуття, що мені хотілося, щоб мені хтось лупати по хребту дав ззаді, по горбу. Бо там не то, що горб, там такий як нарост вже був. Там просто такий нарост, що я вже не могла випрямитись. Мені хотілося, воно мені прям чухалося. І це можна дістати постійною якоюсь практикою. Тільки практикою. Просто треба її підбирати по своєму типу, тому, чому підходить вам. Одні можуть просто танцювати, так? Просто любий танець. Другі можуть, наприклад, бігати. Треті можуть співати. Мені чим кундаліні-йога теж зайшла. Тому що там обов'язково є мантри, які ти маєш співати. Обов'язково. Ти коли 40 днів читаєш або співаєш мантру, бо ти маєш її, бо ти взяв аскезу, ти маєш, ну, тобто должен, да? Ми всі, заходиш спочатку через должен. Коли ти вже її 40-й день, ти вже починаєш ловити кайф, ти вже не стидаєшся просто поспівати. Ти вже і можеш підспівувати собі якісь інші пісні. Це сам факт про те, щоб ти почав виражатися. Почав його десь витаскувати з горла. З горла стид. Проговорити це. Сказати, що, отак є. Пошуткувати, проявитися. Просто через голос проявитися. Так. Установки. Забрали. Рід 50/50, прийняти силу роду, стати своїм авторитетом, дозволити батькам жити своє життя. Стати на місце, знаєте, що значить? От, наприклад, у вас є рід, є ієрархія, да? Тобто завжди дерево, воно питається з корней. Ну, тобто, получає, як буде питання? Коротше, питання получає з корней, да? Воно набирає воду з землі і дає в листя. Тобто, навпаки, листя, воно не може давати в корені енергію. Так само і ми. Ми получаємо силу і енергію з роду, а не навпаки. Не розказувати батькам, як жити.
не виховувати батьків, ви їх не родили. Забрати оце «я все знаю», змиритися і прийняти те, що вони живуть своє життя, так, як вони хочуть, так, як вони прийшли це прожити. Дати їм можливість жити своє життя, робити свій вибір. Ви можете сказати їм щось, коли вони запитають. Ви можете там схитрити і сказати, а ти хочеш почути, що я думаю на рахунок цього? Є багато хитрощів. Але опять-таки, для чого це вам? Зрозумійте, що вас батьки родили, а не ви їх родили. І от коли ви оце станете на своє місце, на місце дитини, на місце приймати дар життя, єдине, за що ви можете сказати дякую і благодарність, да? За те, що вони вам дали життя. Ви їм нічого не должні. Абсолютно нічого не должні. І вони вам теж. І коли ви це зрозумієте, і коли ви станете на своє місце, у вас не буде питань до батьків. У вас таке буде таке, цікаво, цікаво, це в мені теж таке є? Це може я до себе теж так ще відношуся? А де я до себе ще так відношуся? От тоді ви познаходите відповіді на установки. Може, вам і не прийдеться там не на цвяхи ставати. Ну, до речі, отак найкраще і приходити прям батьків своїх питати, що вони думають на рахунок цього. Просто спитати, а що ти думаєш на рахунок того? І там полізуть стільки установок, що встигають тільки записувати. Я ще покажу вам море. І ще скажу одну штуку. Дуже багато різних є інструментів, які допомагають саме на фізиці це злапати. Дуже багато. З тих, що я користуюся, це опять-таки цвяхи, кундаліні-йога, аскези, тряска і виписування щоденно. Чесно вам сказати, за таку інформацію я недавно знала, беруть 1500 євро за курс. Я хотіла туди записатися, бо там було, я подумала, що це 1500 гривень. Ну, думаю, ладно, я ще раз послухаю. Це 1500 євро. Нецінність себе. Це те, над чим я зараз працюю. І які установки я забираю. Не буває такого, що ви вже якісь. Тобто ми завжди рухаємося, завжди є якийсь шлях. І ми можемо просто якби хотіти, коли ми хочемо зупинитися, це означає, що ми хочемо померти. Тому що тільки немає видоху, немає життя. Немає вдоху, немає життя. Постійно рухаємося. І ви вибираєте напрямок. І кожного разу, коли вам дуже-дуже важко, достаньте це фізично з себе. Підіть потрясіться, підіть потанцюйте. Щось таке, що ви можете зробити. А потім напишіть благодарність. Тобто змініть свій фокус уваги з мінуса на плюс. З недо в те, що я вже маю. Я зараз просто маю шикарніший від. Да?
море. Я маю спогади, я маю чоловіка, який мене розуміє, з яким я розвиваюся. Я маю гарне тіло, я маю гарне волосся, я маю то, я маю от просто за все і дякую, благодарую. Немає різниці, як ви це говорите, головне, що ви в це вкладаєте. І пишете. От коли ви, до речі, це прописуєте, не просто проговорюєте. У вас змінюється настрій. Ви виходите з того фокус уваги. Де фокус уваги? Там ваша енергія. Це буквально. Фокус уваги, що вас не вистачає, от вас постійно буде щось не вистачати. Бо ви постійно про це думаєте. Якщо фокус уваги на тому, який ізобільний, і я в достатку, і я все маю, і те я маю, і те я маю, і те я маю, і у вас буде ще більше всього. І от вибирати, яким шляхом йти. Ви можете йти шляхом легким, а можете йти через страх. Ну, перепрошую, так як є. І кажете, мені можна побачити легкий шлях, і йти легким шляхом. Для мене легким. Для всіх по-різному легкий. Мені можна побачити, де я собі щось не дозволяю, і дозволити це. Мені можна проводити прямі ефіри на морі. Мені можна. Це я, до речі, багато де скидаю, рекомендую всім. Багато різних людей рекомендую. Подивіться. Може вам хтось зайде. Заходжу я, взагалі шикарно. Я зараз збираюся постійно виходити. Я ще хочу поговорити таку штуку. Коли хочете прям від реально кудись направити ту енергію, відслідкуйте це. Тому що також, так як ми працюємо кожен день з Артемом над собою, з легкістю, мені можна з легкістю бачити мої установки і змінювати їх. Коли їх бачиш, я так само. Тобто мене тригернуло, а що це мене тригернуло? А що це мене зацепило? А про що це він мені таке говорить? А що це? І от коли ці питання починаєш задавати, ти просто це увага туди йде, і ти починаєш це змінювати. І дуже класно давати всьому місце. Ну окей, зараз я злюсь, і злюсь. Ну окей, там не можу знайти щось, значить так треба. Окей, там зараз в мене такий стан, значить в мене такий стан. Коли ти з цим соглашаєшся, в тебе є від чого відштовхнутися. Коли ти коли ти просто говориш якусь штуку, яку ти хочеш, але ти її не маєш, да? Тебе немає від чого відштовхнутися. Ну, тобто ти зараз є, або ти зараз сидиш тут. Ну скажи, да, я зараз сиджу тут. І в тебе з'явиться шлях, як дійти туди, куди ти хочеш, бо ти можеш ступити там, де ти є, а не зависаєш в повітрі. Все, я вже завісла. Не знаю, я насправді дуже багато всього ще можу сказати, але якщо ще якийсь такий принцип згадаю, який працює легко і швидко, я ще напишу. Мені здається, що я так структурненько розказала, де виникає установка, як її побачити, як її записати, як піти швидко і заборонити, і дозволити собі. Про установки, які ми побачили. Я хотіла ще розказати за те, над чим ми зараз працюємо з Артемом. Він викладає дизайн, у нього сесії по дизайну. І він не відчуває час. Він, до речі, це подивився по дизайну, він мені розказав, в чому причина, тобто він навіть це бачить по дизайну.
І він насправді не викупає час. Ну, тобто він сидить, він в нього ніби як розтягується, тобто в нього немає відчуття часу. От, ну, час де час, ну 5 хвилин, ну 20 хвилин. Ну не відчуває він кордонів, от не відчуває. І він може проводити консультацію 5-6 годин. 5-6 годин. Та я би вже плюнула, бо то скільки можна. А він от настільки от в тому всьому, що він буде їй 12 годин говорити, ну не відчуває він час. Це впливає на наші стосунки, звісно. Тому що він мені сказав, що консультація в нього на 1,5 години. І я як сижу, чекаю, поки в нього консультація закінчиться, бо ми про щось домовилися. Ну, навіть логічно, знаходячись, ми зараз знаходимося в такому маленькому просторі, однокімнатна квартира, мені нема де дітися, я не можу щось приготувати, їсти, тому що ну, я буду там тарабанити чимось там чи ще щось, хоча його може це не відволікати, але ну, тобто я себе некомфортно почуваю, коли ну, потрібно себе вести тихіше. А я знаю, що я можу там, ну, як кінь походити по квартирі, там, не знаю, десь пошуміти. І все, і я сижу чемно чекаю. Це 5-6 годин. Альо, де я вже їсти хочу 25 разів. А він чаєчки сидить, п'є і далі собі говорить. Тобто в мене нормальна, я вважаю, реакція, коли я починаю просто йому говорити, ти що, блин? Взагалі десь впілявся в щось. Коли будеш закінчувати? А він опять із-за цього, що я ну, тобто я возмущаюсь, він починає захищати. В будь-якому випадку конфлікт строїться на тому, що я говорю про себе, а він думає, що я говорю про нього і починає захищатися. І от оці тригери ми відловлюємо. Як ми це робимо? Він мені пояснює, що він не відчуває часу кордонів. Я кажу, окей, став будильники, то, роби так, роби так, роби так. Він каже, я так не можу розслабитися, я починаю то-то. Ми шукаємо варіанти виходу. Із цих варіантів може вилізти така штука, що ти сидиш і просто очі на лоб лізуть. Тому що там дуже багато установок. Ну чого я не піду? Наприклад, ну ти знаєш, що в нього така штука. Тобто, не питай в нього, через скільки закінчиться консультація. Плануй собі день окремо. Піди на море, бляха, ти на морі. Іди собі скільки хочеш, там, зроби практику. Там, я не знаю, проведи консультацію, в тебе ж теж записується, в тебе ж теж там, ну, на це. Постав так, щоб воно сходилось. Зроби так, щоб ти просто, ну, типу, чого ти йому претензії виставляєш? А претензія виникає тоді, коли є очікування. Тільки ти щось очікуєш від людини, в тебе автоматично з'явиться претензія до людини. Це означає, що ти не береш відповідальність за себе. Ти такий оп, і включаєш або мамашу, або маленьку дівчинку, типа, ти должен, ти мені був должен, ти не взяв трубку, ага, ти опять, коротше, там, що там, ти должен був мене зустріти. Та ніхто тобі нічого не должен. Ну, ніхто нічого не должен. Ти знаєш, що в нього немає відчуття часу. Построй собі плани так і так. Розумієте, да? Тобто за це цепляєшся. Потім опять вчора він сидів з такими очима, і ми таке достали, ну я не поняла, що ми там таке достали, але в нього такі очі по 5 копійок були, тому що він щось зрозумів по дизайну. Він каже, ми не з того почали. Тобто він дивився наш композит, він дивився наші окремі дизайни, а не дивився наш композит. А в нас композит составляє 9-0. Це означає, що ми настільки протилежні, що ми створюємо одне ціле, да, і просто немає виходу, навіть форточки звідти. Тобто, якщо ми захочемо розійтися, ми це не зможемо зробити. Ми не зможемо нормально розійтися. Тобто ми хіба будемо розриватися, розрізатися. Тобто наше проживання, воно або в раю, або в аду. І слава Богу, що ми в раю проживаємо це. Тобто в раю це в дарах. Це означає, що
ми працюємо над собою, ми бачимо наші затики, і ми один не в одному і не ставимо претензії, не вдіваємо шапки, а бачимо їх і такі ого, і працюємо з собою. І вчора я йому сказала на рахунок одну ідею подала, а вона викрутилася так, що він мені каже, а що ти відчуваєш? Ну, тобто він мене питає, а в мене сакральний, тобто в мене невизначені емоції, невизначений емоційний центр. Тобто означає, що я емоції, коротше, я навіть не можу поняти, того, що він мені пробував пояснити, а я не викупаю, того, що я не викупаю, що таке емоції. І він думав, ну ладно, не викупає, ти пояснив на якихось таких штуках. А тут мене питає, ну от коли ми сваримося, коли ти кричиш, каже, що ти відчуваєш, коли от ми сваримося? А я стою, ну просто стан злості, ну кричу. Ну, але що ти відчуваєш? Все, в мене очі отакі, я не знаю, що йому відповісти. Ну що ти відчуваєш? Ну кричу. Ну що я відчуваю? А він стоїть і він такий, йо-моє, каже, кому я розказую, як ти, каже, просто. І він мені давай випитувати. Ну якого кольору те, що всередині? Який воно там має, яке воно? І до мене поки доперло, а він знав, що я відповім. Я йому кажу, ну таке червоне, стиснуте. А й каже, яке воно на смак, він, по-моєму, сказав, чи на смак. А я кажу, ну, привкус метала в роті. Вот. І він такий, каже, я знав, що ти відповісиш червоне, і знав, що ти скажеш, що воно металеве. Я кажу, звідки? Ну, каже, того, що я бачу ці емоції. Я їх саме отак і бачу. Мені це не зрозуміло. Тобто ми по-різному сприймаємося. Нема людей, які сприймають однаково. А я стою і розумію, ну, типа, я кажу, що це таке, він в мене витягнув те, що це біль. Ну, больно, ну да, ну больно. Тобто ти, каже, не знаєш, що це біль? Кажу, ні, не знаю. Ну, кричу, мені хочеться, в мене це супротив такий визиває, тобто я починаю підвищувати голос тоді, коли мене не чують або не розуміють. Тобто він починає своє стверджувати постійно і говорити якусь штуку або захищатися і от не чути, така як стінка стоїть. І я тоді починаю підвищувати голос. От. І я тоді кажу, це емоція біль. Да? От, коли я кричу, кажу, а що ти відчуваєш? Він каже, мені капець як боляче. Каже, коли ти просто піднімаєш голос, мені просто стає дуже-дуже боляче. Я коли це почула, в мене був здивований стан, це дуже легко сказати. Я сиділа і до мене доходило хвилин 15, що я роблю боляче найближчій людині тільки тим, що я просто піднімаю тон голосу. Кажу, тобі больно? Він каже, мені капець як больно. У мене таке відчуття, що ти от прямо починаєш в мене просто от всередині. Я кажу, так чого ти мені цього не говориш? Кажу, замість того, щоб говорити мені там якусь єрість, нести там, або оправдовуватися, або захищатися, або взагалі якісь слова говорити, просто кажи, ти мені робиш боляче. Бо я, кажу, цього не розумію. І сьогодні був опять, тобто, якщо ви думаєте, що в людей, які усвідомлюють ці всі штуки, нема конфліктів, то ви дуже здивуєтесь. Сьогодні теж в мене був момент, коли він мене достав тим, що він захищається, і я починаю просто така і рота роззявляти. І він підходить до мене, обнімає мене і каже, ти мені робиш боляче. І я заткнулася в ту ж саму секунду. Що б він мені далі не говорив, я почула, що я йому роблю больно, а я не хочу робити больно. Я не роблю це спеціально. Я не починаю, в мене просто відчуття, що мене не чують. Що от людина просто стінку ставить і каже, коротше, та закрий ти рота. Грубо кажучи, вона мене посилає. І я коли чую, що от ти мені робиш боляче, я просто зразу закриваю. Тобто це якраз таки вирішення оцих
питань. Тобто є в кожного є вихід, його можна знайти. Ну це не означає, що треба закривати рот. Це не означає, що треба говорити, ти не порушуєш мої якісь там кордони. Де ніхто в житті ваші кордони не зможе порушити, якщо ви за них не боретесь, якщо ви їх не вистроюєте, якщо ви про них не думаєте. Коли ви відчуваєте себе впевнено, ніхто ніколи вам нічого не посміє сказати. Але це відчуття всередині впевненості, радості, любові. Якщо є страх, що мені щось хтось скаже, страх, що там нарушить мої кордони, страх, що на мене хтось накричить, обов'язково. Це таке, як притягування. Накричи на мене. Я нарешті хочу бути впевнена в собі. Я нарешті хочу навчитися цьому. Накричи на мене. Це як благання. Розумієте? Коли ти в любові, ти коли, допустимо, там, після тої йоги, після вправ, після бігу, ти настільки довольний слон, що неможливо до тебе підійти, бо ти такого розміру, як слон. Неможливо тобі нічого сказати, бо ти того не почуєш. Не почуєш. Коли ти знаєш, що друга людина говорить тільки про себе, тобі насрати буде, що вона буде говорити. А якщо тебе це зацепить, це вже таке друге питання. Але не треба людині зразу розказувати. Що ти говориш, що вона говорить про себе. Вона суто говорить про себе. А те, що ти подумала, то ти подумала про себе. Все, на цій позитивній ноті закінчу, бо мені, походу, я пройшла тут, напевно, хвилин 20 чи 30, напевно, більше, від зупинки. І я, напевно, додому ще 1,5 години буду топати 100%. Або до маршрутки так точно 1,5 години. Ой, і ще й сідає телефон. Супер, я дуже рада, що я вийшла, вибралася. Оце, до речі, дозволити собі виговоритися. Це я знайшла такий вихід. Я створила свій канал, де я маю право, бо це мій канал, виходити в ефір. І говорити все, що я хочу. І говорити про свій досвід. І я буду дуже рада, якщо це вам якимсь чином буде допомагати. А якщо буде фідбек, то я там взагалі просто валяюся в цих, як це називається? Ніби ви мене розуму засипаєте. Я така вся, богиня. Мені хтось сказав дякую. Насправді для мене якісь те, що я можу чимось бути корисна, допомогти, і оцей фідбек, це найкраще, що я можу отримати. Дякую.